Інгульський конфлікт. Колектив сільгоспідприємства протестує проти нового директора. Що так обурило людей? Дивіться у матеріалі наших кореспондентів. Близько півсотні селян зібралося біля адмінбудівлі товариства «Інгульське». Як тільки-но почули, що сюди приїхав десяток чоловіків, серед яких представники охоронної фірми. Зайди почали опечатувати контору, машинний двір, склади. Що тут охранять? Що в нас тут? Воровство йде, ніхто нічого не вивозить. Хлопці, виходить, стоять на роботі, їх всіх уволили. Все, ми тут хазяїни. Нам ніхто не треба, кого захочемо, вони нам сказали, кого захочемо, ми візьмемо на роботу, ми вам не довіряємо, а ми їм не довіряємо. Подивіться, хоч одна людина прийшла в защиту цих людей, які хочуть захватити це все. Нема ні одної людини. Приватні охоронці, які приїхали з новим директором, від конфлікту дистанціюються. Нас найняв директор, який новий, Сидорченко Николай Іванович. Ну, кто предоставил документы в едином государственном реестре, он значится как директор, понимаете? Народ считает, что он неправильно, незаконно избран. Против народа мы идти не хотим, понимаете? Пускай милиция разбирается. Селяни мають протилежну думку. Вони впевнені, що в Інгульському сталося справжнє рейдерське захоплення. Адже красти є що. Зібраний врожай соняшника, котрий не встигли продати, оцінюється в 1 мільйон гривень. І на рахунках підприємства є ще 500 тисяч. Люди всі зібрались протестувати, тому що хочуть захопити наше підприємство, люди, які не мають ніякого морального права це зробити. Конфлікт в Інгульському назрів місяць тому. Після трагічної загибелі його керівника Миколи Куца, на зборах засновників новим очільником підприємства обрали Володимира Пухалевича. Однак з 9 грудня 2015 року директором чомусь значиться Микола Федорченко. Пан Пухалевич пояснює, означена особа разом зі своїм спільником Сергієм Самолюком, представником засновників сільгоспідприємства Жукова та Рудого, підробили до документи і печатку, щоб провести фіктивні загальні збори та внести Миколу Федорченка як нового директора до єдиного державного реєстру. А сама процедура проводилася із численними порушеннями. По закону і по нашому уставу збори можуть призначатися не раніше, ніж за 30 днів до їх початку. Щоб всі могли ознайомитися з повісткою, підготуватися до тих зборів, ознайомитися з документами. Уже на цій основі збори не могли відбутися. Директор підприємства Пухалевич звернувся з відповідною заявою до правоохоронних органів. У поліції цей факт підтверджують. На Самолюка та Федорченко він пише заяву, що вони заволоділи підприємством «Інгульське» та незаконно стали директорами. У телефонній розмові ми запитали пана Федорченка, у чому суперечка. Коментувати ситуацію по телефону він відмовився. За коментарем ми звернулися до державного реєстратора. Він, в свою чергу, наголосив, що при зміні керівника уповноважена особа надає паспорт, заповнену реєстраційну картку та протокол загальних зборів. Заявник несе відповідальність за відповідність установчих документів згідно з законодавством. Законом передбачено пакет документів, які в нього. Подають. Мені ще Пухалевич подавав протокол загальних зборів, свій паспорт і реєстраційну картку. Що Федорченко подавав так само. У мене не було сумніву щодо справжності документів. А от у правоохоронців сумніви виникли. Всього зареєстровано 2 кримінальних провадження. Одне за статтею 358 частиною 1 Кримінального кодексу України. Це є підробка документів, а інша за статтею 356 Кримінального кодексу України – це є самовправство. 20 січня відбудеться судове засідання, на якому розглядатимуть справу про визнання протоколу зборів недійсним. Від рішення суду залежатиме, хто із засновників СТО «Інгульське» вважатиметься законним директором підприємства. При підтвердженні факту підробки документів державний реєстратор зобов'язаний буде скасувати реєстраційну дію. Тоді пан Федорченко змушений буде поступитись директорством та відповідатиме за свої дії по закону. А якщо він виграє справу, то тоді вже Володимир Пухалевич повинен буде віддати оригінал печатки та документів і звільнити місце керівника. А ми в
свою чергу, будемо стежити за розвитком подій. Анна Бурейко, Ігор Дорошенко, Артем Белібов, Руслан Іванов. Телевізійні новини Миколаївщини.